Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Голові Кривоозерської райдержадміністрації Олексію Мирошниченку змінили запобіжний захід. Тепер підписка про невиїзд. Так класичні пристіділі прокурора і суддю, розумієте, що фактично другого не сказати. Миколаївський національний університет готується до перших виборів ректора. На посаду семеро претендентів. 12 команд по 3 учасника. В Миколаєві відбулись перші змагання з кросфіту. Запобіжний захід для підозрюваного в отриманні хабара голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мирошниченка змінено. Особисте зобов'язання замість нічного домашнього арешту, під яким він перебував майже 3 місяці. Клопотання сторін захисту і обвинувачення розглядав Первомайський міськрайонний суд. Олексій Мірошниченко, пояснюючи суть клопотання про пом'якшення запобіжного заходу відносно себе, наголосив на своїй невинуватості і припустив замовленість дій правоохоронців. Насправді це справа оцінює як замовлення або адміністративне, або навіть фінансове, що хтось з працівників правоохоронних органів отримав хабар і вирішив створити певні підстави для звільнення голови адміністрації. З цієї ситуації була продумана певна спецоперація, розподілювання правопорядку, який підставив моїх підлеглих і, відповідно, намагався підставити мене. А після затримання Олексія Мірошниченка протягом 3 днів умовляли написати заяву про звільнення з посади. Пізніше прокуратура вимагала помістити його до слідчого ізолятора. Суд виніс інше рішення, і з 12 лютого підозрюваний перебував під нічним домашнім арештом. З 22 години до 5:30 він мав знаходитися за місцем проживання разом з неповнолітньою дочкою у Миколаєві у власній квартирі, а протягом робочого дня виконувати службові обов'язки голови Кривоозерської райдержадміністрації. Кожного буднього дня проїжджав понад 200 кілометрів в один бік і стільки ж назад. Водночас, на цьому знову наголосили представники захисту, за період нічного домашнього арешту по відношенню до підозрюваного не було здійснено жодної слідчої дії. У свою чергу прокурор наголосив, існують ризики, що підозрюваний, перебуваючи на волі, може переховуватись від органів досудового розслідування та суду, впливати на свідків та інших підозрюваних. Обставини, що підтверджують наявність вищевказаних ризиків, є те, що Мірошниченко підозрює вчинення тяжкого злочину, за яким передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, з позбавленням права піймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Також прокурор зазначив, що необхідно завершити низку слідчих заходів, а клопотання про пом'якшення запобіжного заходу представник обвинувачення назвав фактом, що підтверджує визнання підозрюваним своєї вини. Інша сторона і суддя з ним не погодились. Якщо ви подаєте клопотання про зміну запобіжного заходу на більш м'який, то ви тоді визнаєте той факт, що є обґрунтована підозра. Ні. Прокурор, це ваша вольна трактовка. Ні, клопотання це вказано, шановний суд. Він обґрунтована підозра, мені головне те, що він говорив в судовому засіданні. Він ще не разу не сказав про те, що він вважає себе якимось чином причетним до будь-яких злочинів. Це я точно чув. Адвокат наполягає на безпідставності звинувачення. У Мірошниченка в кабінеті ніяким чином не вилучалось ні те злощасне кожне крісло, ні грошей, нічого, взагалі пустота. Ноль мильний пузир і блеф. Отак я бачу як захисник докази у цій справі. Адвокат констатував порушення процедури представниками звинувачення. Їх клопотання щодо подовження нічного домашнього арешту було подане до суду пізніше передбаченого терміну. Також адвокат повідомив, що управління Служби безпеки України у Миколаївській області веде досудове розслідування грубих порушень права Олексія Мірошниченка на захист. Після нетривалої перерви суддя оголосив позитивну для сторони захисту ухвалу. Питання Мірошниченка про зміну запобіжного заходу з домашнього арешту на особисте зобов'язання задовольнити, змінити підозрюваного кримінальне провадження 42/17/15/13/6/91 Мірошниченка Олексія запобіжний захід з домашнього арешту на особисте зобов'язання. Зобов'язати Мірошниченка Олексія Володимировича перебувати за кожною вимогою до слідчого або до суду в межах обмеженого кримінального провадження, а також покласти на нього строк на 2 місяці. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
Відбулась перша зустріч претендентів на посаду ректора Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського з трудовим колективом та студентами. В актовій залі вишу кандидати ділилися своїми планами розвитку навчального закладу та відповідали на питання присутніх. Претендентів на посаду семеро, шестеро з них працюють у Сухомлинці. Серед них – діючий ректор університету. 15 травня нового ректора визначать таємним голосуванням. Участь у волевиявленні візьмуть 460 осіб. Від кожного кандидата – по два наглядача. В голосуванні братимуть участь також і студенти. На даний момент у нас є сформовані списки, хто буде голосувати, і є сформовані списки делегатів, тобто, знову ж таки, це буде все таємним голосуванням проходити. 75% – це викладачі загальної суми, і не менше, ніж 15% – це студенти, і до 10% – це штатні працівники, які не є науково-педагогічними і педагогічними працівниками. Це норма, яку встановила і затверджено постановою Кабінету Міністрів номер 726. Вокал, гра на музичних інструментах, хореографія. На Вітовщині розпочався четвертий фестиваль дитячо-юнацької творчості «Золотий парусток». На відкритті відбіркового туру учасники представили 100 номерів. Пісня називається «Свято». Її виконавці – гурт «Серпантин». 11-річний Владислав Рій, учасник колективу, займається вокалом 3 роки. Розповідає, понад усе любить співати українською. Пісня про свято, що всі зібрались тут, що тут іменно свято. Її було легко виконувати і мені дуже вона подобається, тому що вона дуже така грайлива, весела. На фестивалі виступили й учасники з сольними номерами. Мілана Петрієнко заспівала пісню «Кольорові сни». Розповідає, у вісні можна прожити інше життя, цікавіше за реальність. Мені по пісні приснилося, що... За піснею мені наснилось, що в мене бізнес у Китаї, і я їздила на всілякі симпозіуми. Я їздила на симпозіуми там всякі. Єлизавета Кодик більше року грає на фортепіано. Каже, ніколи не виступала на такій великій сцені. Своїм виступом учасниця задоволена. Я впоралася зі своїми нервами, у мене все вийшло. Надія Іванова – одна з організаторів цьогорічного фестивалю. Розповідає, діти із захватом готуються до виступів. Це розвиток. Всебічний розвиток як особистості, це розвиток без культури ми нічого, не хлібом єдиним. І коли дитина не займається якимись негарними речами і навіть не сидить за комп'ютером, а танцює, співає, декламує вірші, грає на музичних інструментах, ну в цього погано нічого не виживе. Продовження відбудеться за тиждень. Півфінал фестивалю прийматиме Шевченківська об'єднана територіальна громада. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Романси, п'єси та сонати клуб композиторів «Ad Libitum» зіграв завершальний концерт весняного сезону «Травнева каденція». Зі сцени музичної школи імені Римського-Корсакова пролунало 14 композицій саме миколаївських авторів. Розпочали концерт виступом новоствореного ансамблю струнно-смичкових інструментів при клубі композиторів «Ad Libitum». Колектив виконав романс Владислава Коршунова на слова Альони Руської «Сріблясті струни дощу». Нещодавно на базі нашого клубу був створений квінтет струнно-смичкових інструментів, який буде спеціалізуватися на музиці сучасних композиторів. Також цей квінтет візьме участь у фестивалі, який відбудеться 1 жовтня. Фестиваль називається «Вечір прем'єр». Фестиваль носить напрямок академічної музики. Зі сцени лунали твори миколаївських авторів. 3 належать Еліні Образцовій. Композиторка пише романси.
Ось я така. У мене саме романтичний стиль. Може, це залежить від якихось внутрішніх якостей, душевних. Але ось так, дійсно. Я думаю, ви це теж відзначите і почуєте. Пані Ольга прийшла на концерт з сином, музику клубу композиторів «Ad Libitum» слухає вперше. На такі концерти ходжу, тому що я дуже полюбляю музику. Взагалі, неприємно, що у нас навіть аніматорів стали вже представляти. Тобто, раніше аніматори, ті, які пишуть музику, вони невідомі були. А зараз ми можемо почути їх музику. Прийшов на концерти 33-річний Олександр. Чоловік з 15 років грає на гітарі та пише пісні. Камерну музику слухає нечасто. Вона цікава тим, що сьогодні її якось мало в нашому інформаційному просторі. Хочеться насититися різним звучанням. Наступний концертний сезон клуб композиторів «Ad Libitum» відкриває восени. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві втретє відбувся напівмарафон. В неділю, 6 травня, 340 городян подолали дистанцію на вибір 5, 10 або 21 кілометр. Таким чином популяризують здоровий спосіб життя. Звичайно ж, мета цього заходу – це популяризація здорового способу життя. Мета нашого заходу – щоб кожна людина навчилася зі своєю родиною трошки по-іншому проводити вихідні дні. Щоб ми показували своїм дітям нестандартний приклад вільного проводження часу з батьками. У напівмарафоні є окремий забіг для військовослужбовців. Переможець цієї дистанції – 23-річний морпіх Олександр Шмаков. Ще в нас цінні кубки і сертифікати. Чоловік каже, головний його суперник – він сам. Мені вдалося перше місце посісти завдяки тому, що в морській піхоті все ж таки є серйозна фізична підготовка. Це постійні кроси, забіги, постійні віджимання. Хто вже знає, на кулаках по-любому, як чоловіки. В цілому постійний гард. Це мені і допомогло перемогти. Просто є хороші командири, які можуть чітко поставити завдання, які роблять тебе краще. У забігу серед дітей участь взяла 15-річна Софія Водецька з Нової Одеси. Якщо чесно, трохи важко було, але ми на тренувальних так само бігаємо. І коли обливаєшся водою, то сили з'являються і краще бігти тобі. Сподобалася фінішня пряма і як обливали водою. Водяну рамку на площі розташовували і в минулому році, і в цьому під час спеки пристрій допомагає охолодитись. Валентина Гурова, Світлана Кльосова, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулись всеукраїнські змагання з кросфіту серед військовослужбовців. Нагороди виборювали 12 команд. У кожній команді по 3 спортсмени змагались у 10 дисциплінах, демонструючи системність фізичної підготовки. Це як робота кардіоваскулярної системи, це те, що зараз відбувається на майданчику. Координація, швидкість, сила, потужність, баланс, гнучкість, точність, витривалість м'язової системи, ну і саме таке.
Участь у змаганнях взяли атлети, які в цьому виді спорту давно. Ці змагання не буде легкою прогулянкою для команд, бо тут є хлопці, які займаються кросфітом вже декілька років. Тому ми зібрали команди згідно рівню і так, щоб тут не було мальчиків для биття. Оцінювали виступи спортсменів судді з Одеси та Миколаєва. Бали нараховуються за порядком виконання комплексу. Там хто перший, той отримує один бал, хто другий отримує два бали, третя команда три бали. Потім складаються всі оцінки за всі комплекси. І та команда, в якої буде найменша сума, та і буде переможцем. Морпіх Сергій Назаренко поза службою займається кросфітом та каже, в армії цей вид спорту має бути обов'язково. Ну, кросфіт взагалі вид спорту такий не для всіх і дуже такий яскравий, але тяжкий. Ну, це було зараз такий сьогодні перевіримо 10 якостей людських. Це була перша якість, це на виносливість, на кардіо. Тому кардіо це завжди дуже тяжко. А ось Олександр Полянський, представник команди під назвою «Діма, Саша, Вітя», вважає одним із своїх життєвих призначень – залучати людей до здорового способу життя. Спорт – це, скажімо так, невід'ємний атрибут військового життя. Тому ми всі займаємося спортом, намагаємось впровадити це кожному у голову. Тому ми туточки. Людина, яка займається кросфітом, майже може виконати все, що перед ним, скажімо так, стане на його шляху. В Україні кросфіт – молодий вид спорту, а подібні змагання в Миколаєві відбулись вперше. Валентина Гурова, Світлана Кльосова, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Баскетбольний чемпіонат України серед команд вищої ліги завершено. Миколаївський клуб «Нікобаскет» посів третє місце. У приміщенні спортивного комплексу «Надія» відбулось нагородження та автограф-сесія з вболівальниками. 3 травня закінчилася бронзова серія чемпіонату України серед команд вищої ліги. «Нікобаскет» з рахунком 3-0 переграв Рівне. А вже за кілька хвилин розпочнеться урочиста церемонія нагородження команди. Під час зустрічі з вболівальниками наставник команди підсумував сезон, що закінчився. Розпочавши сезон, ми ставили завдання постаратися все-таки виграти золото. І якщо все буде нормально, можливо і претендувати на перехід до Суперліги. І в цілому, по сезону ми йшли і виконували ці завдання. Виграли перше місце у своїй підгрупі. Валентин Береснєв розповів, як має розвиватись команда. Тренер в першу чергу обирає гравців серед вихованців місцевих спортивних шкіл. У складі команди 6 миколаївці. Ми хотіли, звичайно, не просто виграти перше місце або медалі. Ми хотіли зробити це, продовжуючи розвивати наших миколаївських хлопців. Федерація баскетболу України визнала розігруючого «Нікобаскет» Михайла Горобченка кращим гравцем сезону на своїй позиції. Якщо чесно, я, напевно, очікував закінчення фіналу, тому що фінальні ігри закінчилися швидше, ніж я побачив, що ніхто не отримав кращого розігруючого. Можливо, я думав, мріяв, можна сказати про це, але за таку мету я не переслідував особливо. Головне, командні досягнення, такої мети не було в мене. Такої цілі не було в мене. У минулому сезоні обов'язки президента клубу виконував головний тренер Валентин Береснєв. Під час церемонії нагородження вболівальникам представили нового очільника – Андрія Черепанова. Керівник розповідає, клуб готовий змагатися з найсильнішими суперниками. Якщо в Суперлізі розширять склад учасників, то «Нікобаскет» потрапить до елітного дивізіону чемпіонату України. Мені відомо про наміри керівництва Федерації баскетболу України щодо розширення Суперліги. Погодьтесь, 8 команд в нашому чемпіонаті – для України це досить мале число. Якщо ми отримаємо запрошення, якщо у нас буде таке бажання, а воно буде, оскільки структурно та фінансово, ми готові до такого розвитку подій. Тепер баскетболісти готуються до відпусток. Відпочиватимуть гравці приблизно місяць, після чого розпочнуть тренувальні збори. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це вся інформація. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого. Хай щастить!